Сьогодні ми будемо пробувати ще один варіант щоденного макіяжу. Ось такого. Надіюсь, вам буде корисно і цікаво. Мене звати Оленка, і ви на моєму каналі про макіяж для початківців, де ми навчаємось і практикуємо макіяж. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь і давайте фарбуватись разом. Так, починаємо сьогоднішній ранок з праймеру. Я якось зрозуміла, що на нього прям дуже класно лягає мій BB-крем і додає такого кольору ніби засмаглого. Через те беремо його сьогодні. Так, а беремо BB-крем. Наш Beauty Blender. Якщо ви бачили мої попередні відео, то в принципі початкові ці етапи, вони майже однакові. Далі беремо консилер. А в мене ось такий клінік. І наносимо сюди, де потрібно. Тут є такий аплікатор, але я вже його пробувала і ось я не зрозуміла його суті. Нічого ним не можна нормально нанести, якщо чесно. Стосовно консилера, якщо у вас, ну, так буває іноді від природи, є оці темні кола під очима і консилер не справляється, є така штука як камуфляж. І вона, по ідеї, перекриває дуже добре покраснення, от, темні оці кола під очима. Він має плотнішу основу і таким чином він просто гарніше перекриває все. Тому можете спробувати. Є такий камуфляж в Art Deco на мейкапі. Можливо, вам такий варіант підійде. Далі робимо брови. Олівцем зробила форму, а можна легенько так, буквально поверху, щоб не піднімати саме олівець, розчесати, якщо вам потрібно, якщо ні, можете не розчісувати. Олівцем зробила форму і тепер я беру ось такий маркер, маркер для брів, і буду промальовувати просто волоски. Ніби надавати більш натурального вигляду. Додаєте там, де вам не вистачає волосків, якщо бачите, що якісь трошки зробили там, лінії вийшли занадто, там, не знаю, не такі, як натуральні, можете отак акуратно просто
як прочесати поверху легенько. І вони трошки так не будуть такими чіткими. Візьмемо бронзер. Так як це щоденний макіяж, на нього не хочеться витрачати багато часу і використовувати там контур. Тому беремо бронзер. Наносимо на повіки. І просто стараємося так розташувати. І не забуваємо ще про шию. Тобто максимально, щоб тут не було ніякого такого переходу. Я беру ось такі кремові тіні у вигляді олівця і наношу трошки на верхню повіку, буквально так вздовж вій, бо вони дуже такі кремові, їх взагалі не треба багато наносити. Ось беру кісточку і розтушовую їх по всій повіці. Просто зробити таку матову основу. Беремо таку скошену кісточку і беремо тіні. Тіні беремо коричневого кольору. Не знаю, якщо вам подобається темніші, берете темніші. Якщо вам подобаються світліші, світліші. Я беру, в мене ось такий є колір. Де він? Ось. Отакий, більш світліший. Можна будь-який з цих брати. У мене більш світліший, спробую ним. Так як це денний, щоденний макіяж, робимо як таку лінію по нижній повіці. Не сильно натискаючи. Тобто це ми не намагаємося зробити стрілку, ми просто наносимо таким чином. Тіні. Можна навіть її зробити більш ширше. Беремо блендуючу кісточку, от таку маленьку, і як розтушовуємо, витягуючи отак до, як це сказати, назовні витягуємо. Можемо додати трохи ще тіней на цю кісточку. От прямо витягуємо. Якщо хочете більше як стрілку витягнути, то вже більш точніше промальовуєте. Більш точніше чіч. Малюєте таку ніби як стрілочку. Ось так. Вже її там можете робити більше, як вам подобається. Те саме робимо на іншому боці. Пудру так ніби прикладаю, розсипну на всі місця, які можуть блищати потенційно. Якщо ви бронзер нанесли десь трошки не так, то от саме от такою пудрою можна гарно все виправити. І переходимо до губ. Я беру нюдовий олівець.
і роблю контур. Галочку трошки, от якби брювище. А весь інший контур іду по власному. Тільки оцю галочку трошки, от вище. Maybelline. Така матова помада. Але я знаю, що вона дуже пігментована, і щоб вона не була така важка на губах і не було такого пігментованого кольору, я візьму кісточку для губ. Отак. От вона, в принципі, да, такого кольору. Я візьму і прямо з кісточки буду набирати. Щоб нанести її таким тонким слоєм. Ну от, зараз вона стане більш матовою і, в принципі, буде триматися доволі добре. Ну, до того моменту, поки, я думаю, якщо щось з'їсти або випити, то так вона починає вже зникати трохи. А так, ось такий щоденний макіяж у нас сьогодні вийшов. Його робити легко, швидко. Думаю, такий макіяж можна використовувати кожного дня. Можна змінювати, тобто міняти колір губ або колір тіней. Але, по суті, от такий спокійний нюдовий макіяж – це чудова альтернатива на щоденний макіяж. Вам було корисно сьогодні фарбуватись разом зі мною. Залишайте свої коментарі, тисніть лайк, дзвіночок, підписуйтесь на мій канал і давайте навчатись разом. Бувайте! Що я сказала взагалі? Ладно.